Смачні, дієтичні та корисні. Сезон кабачків у розпалі. Зелені й жовті, вони не лише прості у приготуванні, а й містять незамінні рослинні сполуки, пігменти, цінні вітаміни та мінерали. Як той же вітамін А, який перетворюється в бета-каротин, антиоксиданти, це може бути залізо, марганець, це вітаміни групи Б, це може бути мідь, і це може бути цинк, кальцій і магній. Кабачок також багатий на вітамін С, потужний антиоксидант, що зміцнює імунну систему, бореться з вірусами, пришвидшує загоєння ран і сповільнює процеси старіння шкіри. Варто лише вживати овоч правильно. Кабачку, чим більше він термічно обробляється, тим більше насичується вітаміном А. Це цікаво. А з вітаміном С навпаки. Він дуже чутливий до світла і температури, тому для насичення вітаміном С його краще вживати просто потерти в сирому вигляді. В народі кабачки називають природними ліками. Вживаючи ці овочі, можна покращити роботу шлунково-кишкового тракту, адже вони містять багато води і мало калорій, а також розчинної та нерозчинної клітковини, що є дуже корисним для здорових бактерій товстого кишківника. Тому це як пребіотичний такий продукт. Ми годуємо таким чином наші бактерії корисні, вони розмножуються і сприяють тому, що у нас також немає запалень, у нас немає зайвої ваги, ми почуваємо себе краще, у нас більше енергії. Родич гарбузових має низький глікемічний індекс, а отже не підвищує рівень глюкози в крові. Тому його можна назвати одним із найкращих діабетичних продуктів. Крім цього, кабачки корисні для серцево-судинної системи. Взагалі, ті продукти, які містять цю шкірку, насичені клітковиною, вони не підвищують рівень поганого холестерину. Тому люди, які мають атеросклеротичні якісь проблеми або перенесені інфаркти, інсульти, будь ласка, включайте, це буде дуже корисно. Унікальний овоч заспокоює нервову систему, сприяє швидкому засвоєнню їжі та містить антиоксиданти – лютеїн, зеаксантин і бета-каротин, що необхідні людині для здоров'я очей. Вони захищають нашу сітківку від впливу ультрафіолету. Також є така дегенерація вікова жовтої плями. Це у людей, які поступово з віком втрачають гостроту зору, в них мутніє кришталик, вони чутливі до світла, тому людям це буде особливо корисно. Тож ви переконалися, що це універсальний продукт, який має бути в раціоні кожної людини. Звісно, якщо ви не страждаєте через захворювання нирок чи маєте виразку шлунку. Кабачки можна запікати, тушкувати, готувати на пару, додавати в салати або вживати у сирому вигляді. Головне – менше смажити, адже олія у значній кількості містить багато калорій і може викликати запальні процеси в організмі. Кабачки – овочі з великою поживною цінністю. Скуштуйте, не пошкодуєте!